Остання розминка – настанови від тренерів і намотування бинтів. Ці бійці вже готові вийти на ринг за перемогою. Протягом 3 днів у ДЮСШ номер 8 вони доводитимуть, що гідні звання кращих. Конкурентів більше 30, тож протистояння обіцяють бути цікавими. Начали проводити чемпіонат міста серед молоді по 2001-2002 году. Тобто це вже взрослі спортсмени, які через рік, некоторі через 2 будуть виступати по-взрослим. Формула боїв традиційна, а на бійців очікують 3 раунди по 3 хвилини. Цілком очікувано серед фаворитів діючі призери чемпіонату України. Готов побіждати. Ну, в принципі, буду боксувати на дальній дистанції. Якщо суперник буде не дуже опитний, то дам, звісно, йому поработати. А якщо вже буде как бы, сильний суперник, то придеться вже завойовувати свою честь. Втім, і дебютанти налаштовуються показати свої козирі. Думаю, сьогодні виступити, показати все, що вмію. А настрою на бою такого нету, головне не боятися і виходити робити те, що вмієш. За підсумками чемпіонату міста буде сформована своєрідна збірна кращих боксерів. Вона представлятиме Кривий Ріг на обласній першості у Кам'янському. Олег Хендриксон, Вадим Діденко, Олег Каплій. Цей день спорт. Міський чемпіонат «Золота Буца» традиційно виявляє кращих футболістів в усіх районах. Юнаки за спорт та здоровий образ життя. Під цим гаслом кілька днів доводили перші спортивні школярі центрального міського району. У лідерах цього разу 23-я школа. Виходили після школи, тренували, збирали команди, ротували, хто як де буде грати. Соревнування класно, що проводять, це правильно роблять, я вважаю, це потрібно робити кожен рік, ну, типу, це дуже прикольно, класно. Задоволені і тренери. Друге місце зайняла школа 60-та і третє місце зайняла школа номер 2. Всі в цьому турнірі діти були підготовлені, успішно справилися своїми обов'язками футболіста. Боролися за золоту буцу юнаки від 14 до 16 років. Та так хлопці старались дуже, всі хотіли виграти. Була дуже гарна гра, всі старалися. Чемпіонат «Золота буца» минув під патронатом депутата міськради Ольги Бабенко. Переможці та найрезультативніші гравці одержали призи. Ми прийшли поздравити їх з успіхом, наградити м'ячами, призами, пожелати ребятам успіхів, досягнень. Ну, дуже раді, що у нас підростає здорове покоління молоді, активне, спортивне. Ми желаємо їх досягнень на рівні міста, області і України. Дай Бог, може, хтось стане великим чемпіоном. Тепер футболісти 23-ї школи візьмуть участь у першості міста серед шкіл, що відбудеться 10 жовтня. Ірина Павленко, Валерія Косигіна. Цей день спорт.